У Берегові спалаху грипу немає, а от кількість хворих на ГРВІ зростає. Підпоріг ще далеко не досягнено. Зараз сезонне підвищення є, звичайно, по гострим респіраторним вірусним інфекціям, але ми не можемо сказати, що це є грип. Вже є дані за останній тиждень, значить, усього захворіло 249 осіб, а підпоріг складає 360. Тобто ми десь уже за цей тиждень більш наближаємося, але все рівно підпоріг ще не досягнуто. На щастя. Зараз у інфекційному відділенні лікується 34 хворих. Із них 24 хворих лікуються по ГРВІ. Заступник головного лікаря каже, протягом останніх днів досить багато людей поступило до інфекційного відділення Берегівської ЦРЛ. Однак результати цитотесту показали, що у хворих грипу немає. Лікарі контролюють ситуацію в місті і постійно звітують про кількість хворих. У нас проводиться щотижневий моніторинг, в принципі, і ми контролюємо ситуацію. Приходять накази з департаменту, з відділу охорони здоров'я. Ми створюємо свої накази, звичайно, щоб при потребі подолати можливий прихід епідемії. Інфекційне відділення Берегівської ЦРЛ забезпечене усім необхідним у випадку, якщо розпочнеться епідемія грипу. У нас проведені заходи попередні, як то кажуть. У відділення, слава Богу, є цитотести на грип, так що ми можемо діагностувати. Це по-перше. По-друге, у нас є противірусні препарати. Цього року людям слід готуватися до 3 штамів вірусу грипу. Цей каліфорнійський грип у нас був у 2009 році. Він протікав дійсно важко. Були ускладнення, були кровотечі, пневмонії. Ми це пережили. Слава Богу, ми пройшли без втрат. Це саме головне. Якщо людина захворіла на грип, звертатися до лікарів потрібно негайно, щоб уникнути ускладнень. Тому дуже важливо розрізняти симптоми ГРВІ і грипу. Грип так само відноситься до гострих респіраторних вірусних інфекцій, але він перебігає, як правило, більш агресивно. Починається із того, що висока температура, 39-40 і вище буває, значить виражений інтоксикаційний синдром, ломота в тілі, болі в м'язах, головний біль, може бути навіть тошнота, нудота і так далі. Важливо, кажуть лікарі, не забувати і про методи профілактики та ні в якому разі не займатись самолікуванням. Треба бути уважними, особливо ті хворі, хронічні хворі на бронхіальну астму, на ожиріння, цукровий діабет, діти до 2 років. І особливо важливо дуже берегти себе вагітним. Якщо вдома займаються самолікуванням, як правило, потім можливі ускладнення і тому десь бувають проблеми потім і з летальними випадками. Уже є летальні випадки в Україні. Якщо ж у родині хтось підчепив вірус, такого хворого слід ізолювати в окреме приміщення. Треба робити вологу уборку, треба мити руки, бо вірус грипу передається не тільки повітрям, а і передається, як то кажуть, і через рот. Якщо буде віруси на столі, на поверхневі, це може теж бути істочником захворювання на грип. Уникати шкідливих звичок, громадських скупчень людей, добре харчуватися, не забути про правила особистої гігієни, відпочивати і не займатися самолікуванням. Тоді ризик захворіти на грип набагато менший. Тож бережіть себе та будьте здоровими.